Слава Богу, брати і сестри, я дуже радий сьогодні знову бути з вами, тільки вже в новому приміщенні, яке я раніше бачив, як будувалося. І зібрання часто ми дивимося онлайн, і це є великим благословінням. І дуже приємно, коли оператор проведе по залу і дивитися, і бачити тих, кого знаєш. І в якійсь мірі ви збагачуєтеся тими, хто приїжджають нові, вже когось і не знаєш. Але де б ми не були, де б ми не проживали, чи в Україні, чи тут, важливо пам'ятати, що ми всі діти Божі, і ця земля, по якій ми мешкаємо, десь переїжджаємо, вона тимчасова. А наш дім, як співав тільки що переді мною хор, оце небо, яке так рідне і близьке для кожного із нас. Я знаю, що вже час наш такий, що треба закінчувати, приходимо ми до закінчення нашого зібрання. І все ж я хотів би звернутися до Божого Слова, щоб деякі думки залишити для нас, і щоб ми, можливо, ще більше самі пороздумували поза зібранням над Божим Словом. Дуже коротенький вислів я читаю пісня апостола Павла, перше пісня до Тимофія, останній, шостий розділ, і тільки перші слова 11-го вірша. «Ти же чоловік Божий». Ось цей вислів я хотів би над ним сьогодні подумати. Знаєте, коли виходили батьки і приносили своїх дітей, щоб церква звершила за них молитву, то ніхто із батьків, із нас, служителів, старших людей, які мають досвід, не можуть сказати, ким виростуть і будуть ці діти. Ніхто не знає, яка буде їхня професія, сім'я. Ніхто з нас не знає, де будуть вони проживати. Ми можемо здогадуватися, планувати як люди, але доля цих дітей для нас невідома. Я не думаю, що мама, яка привела маленького Самуїла, отрока привела до храму, щоб він прислуговував для Іллі, для там був в храмі потрібний для прислуговування, щоб вона знала, ким буде її син. І в момент, коли написано, що віддана до Вірсавії, стало чути, що Самуїл став і удостоївся бути пророком, напевно, і мама почула, що син її тепер пророкує і передає Господнє Слово Божу волю. Це було для неї приємно почути, але вона цього не знала, коли його маленьким привела для того, щоб він був при храмі. Я не думаю, що навіть вже не дитина Єлисей, який послідував, вже був дорослим, послідував за Ілією, що він знав, що буде з ним через якісь роки, можливо, десяток років. Але послідувавши за Ілією, Єлисей став пророком і великим Божим чоловіком. Апостол Павло звертається до Тимофія, звертається тепер вже як не до помічника, якого мав при собі, який послідував за ним, і сам він говорить, що про Тимофія, що ти послідував мені в різних обставинах життя і навіть в складних моментах служіння, коли були побої, переслідування. А він до нього тепер звертається як до співпрацівника. І він звертається з таким дуже серйозним словом і каже: «Ти же чоловік Божий». Дорогі мої брати і сестри, я хотів би саме з тим словом звернутися до кожного, хто є на цьому місці. Ти же
чоловік Божий. Як приємно чути, коли Бог про нас говорить так. Є багато людей, які себе так, ну, показують, за себе свідкують, переконують, що я Божа людина. От там хто, там він чи хтось, а от я. І людські сподівання, вони бувають хибними і неправильними. Бо написано в Божому Слові, що прийдуть люди і будуть казати: «Господи, відкрий нам, ми Твої діти. Ми Твоїм іменем чудеса творили і навіть демони виганяли». Але Писання каже, що вони почують у відповідь: «Я вас ніколи не знав. Хоч ви говорили про себе, що ви мене знаєте, що ви мої». Але, каже Бог, я ніколи вас не знав. Тому є дуже важливо, брати мої сестри, коли про мене і про вас Бог скаже, Бог засвідкує: ти чоловік Божий. Алілуя! Як приємно це чути, коли Бог представлявся для Мойсея, то він йому сказав: я Бог Авраама, я Бог Ісаака і я Бог Якова. Якби сьогодні Бог представлявся для когось з тих, хто знають мене, для кого я друг, і сказав: от знаєш Павла, Івана, Степана, і став називати імена, я його Бог. Якби ми таке чули, це приємно, правда? Що сам Бог свідкує нам, що ми, діти Божі, ти же чоловік Божий. Я хотів би сказати другу думку. Ти же чоловік Божий. Пам'ятай про це, брати і сестри. Як часто ми забуваємо, хто ми. Ми забуваємо, що ми Божі діти. І тому Писання говорить, і апостол Павло, він звертається до Тимофія. Він звертається тепер вже до нього особисто, говорячи вже не про справи Божі, а він торкається його самого, його особистого життя. І каже: послухай, чоловік Божий, ти маєш це пам'ятати. Брати мої сестри, на превеликий жаль, ми згадуємо порою, що ми Божі діти в Божому храмі. Прийдемо в зібрання, і ми тоді згадуємо, що ми Господні діти. Але як важно пам'ятати, що я Божий чоловік на всякому місці, де б я не був. Чи, можливо, я на базарі щось купляю? Чи, можливо, щось я роблю на роботі? Важливо пам'ятати, що я Божа людина, що я той, хто служу живому Богові. І саме таким бути не просто на словах, але щоб моє життя відповідало ось цьому статусу. Ти же чоловік Божий, пам'ятай, що ти його і що ти вибраний ним. Пам'ятай про це. Син блудний, він був батька любимим сином, як і старший. Але одного дня він сказав: мені в твоєму домі не зовсім добре. Я піду жити так, як мені до вподоби. І написано, що історія його поневірянь закінчилася біля корита, образною мовою ми кажемо. Біля ось цієї посудини, де давали свиням їсти. І там він, написано, прийшов в себе і згадав, хто він є.
він згадав, що він має батька, в домі якого раби їдять в достаток хліба. А він син. І тепер не може наїстися свинячою їжею. Дорогі мої брати і сестри, це так важливо пам'ятати, що я Божий син, чоловік Божий. І не йти до того рівня, як дійшов блудний син. На жаль, як я вже сказав, на превеликий жаль, сьогодні людина Божа, яка має не просто статус цей, а Божу охрану, Божу заботу, Боже піклування, вона йде з-під покрову батьківського. Вона залишає опіку батьківську, Божу заботу і шукає від цього світу задоволення. Яка бідність, брати мої сестри, коли чоловік Божий, людина Божа, залишає батьківське, залишає Боже і шукає те, що в світі. І коли він прийшов в себе, то він написано встав і пішов до батька. Батько простив його, батько одів його, і в домі батька він наївся в достаток хліба. Дорогі Божі діти, дорогі ті, хто називаєтеся Господнім ім'ям, пам'ятаймо, що називаючись Божим чоловіком, Божою дитиною, ми маємо насліддя в нашому батькові. Не оставляймо його. Не йдім цей світ, щоб там ось цю похльобку цього світу їсти. Пам'ятаймо про це. Ти – чоловік Божий. Наступне, що говорить апостол Павло до Тимофія. Він ставить йому дві умови. Перша – ти же чоловік Божий. Убігай. Втікай. Втікай від того, що не є правильне, що є гріховне. І він звертається не просто в такій, ну, дорадчій або формі поради якоїсь. Він ставиться йому як вимогу. Якщо ти називаєшся Божим чоловіком, якщо ти Боже дитя, то ти маєш від чогось втікати. Ти маєш втікати від гріха. Ви знаєте, дуже часто люди, отримавши статус якийсь, або отримавши силу, вони думають, що їм рівних немає. І вони починають загравати з гріхом. Самсон був сильний чоловік. Він був покликаний Богом і мав оцей статус Божого чоловіка. В нього була сила, якої ніхто із людей не мав. І, напевно, немає. І ось те, що в нього було, напевно, якось його окрилювало, я все можу. І він став з тим грати. І доігрався до того, що був рабом. Був рабом ворогів. Дорогі мої брати і сестри, є це місце, про що говорив брат Славік, де ми повинні наступати і перемагати. І це правильно. Но апостол Павло звертається до Тимофія і каже: Тимофію, ти Божий чоловік, і ти втікай, там, де потрібно втікати, убігай від того, що в світі, від тих пожадливостей, він там говорить цілком конкретні речі до нього. І ти пам'ятай, для чого ти призваний, до якого служіння, і що ти маєш, будучи Божим чоловіком. Пам'ятай про те, убігай. А далі він каже: «Преуспівай в правді, благочестії, вірі, любві, терпінні, кротості, підвізайся добрим подвигом віри, держись вічної житті, котрої ти і призваний», так далі. Я не буду все перераховувати. Ти же чоловік Божий. Брати мої сестри, ось цей статус Божого чоловіка, Божої людини.
він не просто один раз здається і на все життя. Є люди, які сповідують, призваний Богом, спасений Богом, все, ніколи не втратиш, роби, що хочеш, де б ти не був, що б ти не робив, все рівно тебе спасе Бог, ти Божа дитина. І це є хибна, помилкова думка. Ти же чоловік Божий, преуспівай, не просто щось там роби, але прикладай всі свої зусилля, всі свої старання, щоб ось цей статус, це звання ти міг зберегти і устояти в правді. Алілуя! І це так важливо, брати мої сестри. Ти же чоловік Божий. Можливо, до вас ніхто із людей так не звертався. Але, брати мої сестри, дозвольте сьогодні до вас звернутися з тим словом. Ти людина Божа. Чи ти брат, чи сестра? Ти покликаний, ти омитий кров'ю Ісуса Христа. Алілуя! І це не тіло і кров нам це відкрили. Це Отець Небесний так захотів. Серед мільйонів ми вибрані, щоб бути Божими дітьми. Преуспівай! Преуспівай! Убігай і преуспівай! Щоб ці якості добрі плоди, вони були видні і засвідчували наше з вами покликання. Це дуже відповідально. Ти же чоловік Божий. А взагалі, хто такий Божий чоловік? Хто може бути Божим чоловіком? Одна жінка дивилася на Єлисея, який проходив біля її дому, звертається до чоловіка і каже, ось той, хто проходить тут, цей чоловік святий. І там було сказано, чоловік, який проходить, він святий. Божа людина, яка є такою і хоче бути нею, це є вимога в Господа, вона має бути святою. Чоловік Божий, він в першу чергу святий чоловік. Брати мої сестри, були згадані слова, що в Боже царство ніщо, предане мерзості, лжи, воно туди не війде. І нехай би людина писала на собі, говорила про себе, переконувала, що вона Божа людина. Якщо там немає святості, то та людина і не є Господньою, вона не є Божою. Тому є перша вимога і головна. Якщо я хочу бути Божою людиною, то така людина повинна бути свята людина. І друга проста вимога. Людина Божа – це та людина, яка виконує Божу волю. Не може людина Господня жити так, як йому до вподоби, робити те, що йому до вподоби. Апостол Павло про себе говорив відкрито. І навіть міг хвалитися собою, говорячи, подражайте мені, як я Христу. Він про себе каже, вже не я живу, а в мені живе Христос. Ось вона, Божа людина. Вона живе на землі. Вона перебуває на землі, працює, як і всі люди на землі. Но вона знає, я здесь не свой, страна чужая. Я не тут, не свій для цієї землі. Живучи на цій землі, я пам'ятаю, я Божий чоловік. Алілуя! Я тут тимчасовий, а моє життя там з Господом і Ісусом Христом. Волю я виконую Божу на цій землі. Допоміг би нам Господь, дорогі мої брати і сестри, щоб ось цей великий статус, який ми маємо, ти же чоловік Божий, ми в житті своєму підтвердили святим життям. І одного дня почули оцей приємний клич Господній, війдіть благословені, діти Божі мої, які іменуєтеся моїм ім'ям, і вспадкуйте Господнє царство. Наші сили обмежені. Але я запросив би вас всіх, давайте ми в простій, щирій молитві скажемо, Господи, поможи нам, щоб ми були не тільки на словах, але і на ділі людьми Божими. Схиляємо коліна і молимось. Амінь.